На старт! Увага! Рух! В програмі змагань 4 завдання – бойове розгортання 4 видів, пожежна естафета 4 по 100, підйом штурмової драбини на 2-3 поверхи навчальної вежі та смуга перешкод протяжністю 100 метрів, з якої учасники і розпочали сьогоднішні змагання. На кожне завдання учасникам дається 2 спроби. У обох спробах в смузі перешкод переміг нетішинський школяр 12-річний Микола Качан. Я в Нетішині найшвидший на ППС спорті. Хлопець каже, хоче стати рятувальником або військовим. Які саме війська обере, ще не знає, та кінцеву мету служби вже, каже, має. Я хочу генералом бути. Нетішинські школярі 7 разів вигравали обласні змагання з пожежно-прикладного спорту. Підготовка вона фактично не припиняється. Вони ходять до нас постійно, там визначені дні, вони їм хочуть позайматися, приходять, спорткомплекс ніхто за цього не закриває. Створені всі умови для даного виду діяльності, тобто тренування. Одного разу у Нетішинці виграла команда Кам'янця-Подільського. Я думаю, наша команда повністю готова до цих змагань, так як тренування проводилися по пару разів на тиждень. Ми в останній період дуже добре підготовились і, думаю, у нас все вийде. Із 234 юнаків та 21 дівчини за підсумками обласного чемпіонату судді формуватимуть збірну команду області для участі у всеукраїнському чемпіонаті, який розпочнеться 1 липня у Харкові. В цьому році збірна команда Хмельницької області тренує рекордсмен світу, заслужений майстер спорту України з пожежно-прикладного спорту майор Голомговський. Я думаю, що результати нас значно покращаться і ми вийдемо на передові показники. Майор Віктор Голомговський каже, за півтора місяці чемпіонів України не підготувати та підвищити рівень майстерності школярів можливо, бо він має досвід виступів на міжнародних змаганнях з 2011 року. Я став рекордсменом світу, чемпіоном світу в пожежній естафеті і неодноразовий чемпіон України. По естафеті 53-11 і неодноразово виступав у полуфіналах, фіналах по 100-метровій смузі перешкод на чемпіонатах світу. Змагання відбувається впродовж одного дня, після чого судді підбиватимуть підсумки. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.